Що стосується питання, пов'язаного з заміною зміною керівництва обласної ради чотири заступники, на жаль, тривалий час роботи обласної ради, це чим 3 роки, які було за плечима, показав, що одні йдуть в ногу з депутатським корпусом, ініціативами, просто тими, котрі були сьогодні оголошені, а інші в ногу не йдуть. Питання, котре стосується призначення в президії обласної ради, завжди було політичним питанням. Це вже вдруге, здається, було за нашу каденцію. Тому було прийнято відповідні рішення, під яким підписалися в своєму всі 5 чи навіть 6 голів фракції обласної ради, які запропонували зміну заступника обласної ради, і це було реалізовано у спосіб передбачення законодавства. Нічого такого, що виходить за межі. Якщо взяти до уваги практику інших обласних рад, то ми як тут задніх не писемо, але в кінці теж, в середині теж є. Подивіться, будь ласка, по статистиці, по наших колег, побачите там схожі дії. Дякую.